п'ята. І на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. В студії Ольга Сас. Вітаю. 13 разів бойовики на Донбасі відкривали прицільний вогонь по українських позиціях. Поранений один військовий. Із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї нападники атакували поблизу Водяного, Пісків та Кримського. А на околицях Південного ворог застосував міномети забороненого калібру. Підрозділи об'єднаних сил були змушені стріляти у відповідь. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено. ОБСЄ пропонує ООН створити спільну миротворчу місію на Донбасі. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Напередодні він зі словацьким колегою Мирославом Лайчаком побували у Сєвєродонецьку на Луганщині. Саме Словаччина головуватиме в ОБСЄ цьогоріч, тож Лайчак приїхав до України, аби на власні очі побачити, що саме відбувається на Сході. Далі голова МЗС Словаччини відвідає Росію, де також планує обговорити питання спільної місії ООН та ОБСЄ. Постійний пункт моніторингу ОБСЄ в окупованому Криму та скасування псевдовиборів на Донбасі вимагає Київ. Напередодні про це українська сторона заявила в Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи. Представники Росії блокують усі пропозиції щодо звільнення заручників, розповіла після зустрічі віце-спікер Ірина Геращенко. Позиція України така – без будь-яких умов звільнити військовополонених моряків. Крім того, Київ готовий передати 25 росіян з українських тюрем в обмін на політв'язнів Кремля і ще засуджених сепаратистів обміняти на заручників із окупованих територій. Президент України утворив військово-цивільну адміністрацію міста Волновахи. За документом, усі необхідні адміністративні процедури має провести командувач об'єднаних сил та голова Донецької ВЦА. Волноваха – це населений пункт на Донеччині, який знаходиться неподалік лінії розмежування. У 14-15 роках там точилися запеклі бої. Місто і околиці обстрілювали з боку окупованих територій. 4 роки тому російські найманці на під'їзді до Волновахи відкрили вогонь по пасажирському автобусу. Тоді загинуло 12 мирних людей. Закарпаття замело. Негода охопила всі райони області. Кучугури подекуди вище парканів. У деяких будівлях під вагою снігу обвалюються дахи. Мар'яна Мартин розкаже більше. Від самого ранку жителі села загаття на вулиці. Всі з лопатами розчищають проходи до будинків. Інакше не пройти. Снігу намело до поясу. Подекуди кочугури сягають рівня парканів. Доріжку прокладає і охоронець місцевої школи. Я вже місяць. Повиши мене, бро. Із лопатою, стачку. Сніг на Закарпатті йшов майже тиждень. На даху шкільної їдальні його було стільки, що покрівля не витримала. Страшний гуркіт розбудив охоронця. Столова є. Це ту їли діти, ми ж 400 років переносили діти. Бо вона просто це розсіла криша. Воно як не проломилося, лиш розсіла. Ну то ще видите, стара штукатурка, чи то цирок, це як клали, чи то очерет. Кілька років тому дах приміщення, де розташовані класи, відремонтували, а от до їдальні, що в окремій будівлі, руки не дійшли, хоча споруда далеко не нова і вже більше 50 років без капремонту. Покрівля прогнила і просіла під вагою снігу. Чиновники обіцяють, роботи почнуть навесні. Обвалилась, получается, там шиферная сама крыша, площадь это порядка 450 квадратных метров. Будем с этой цифрой обращаться в обладминистрацию, там есть специальный резервный фонд, где для таких случаев, как говорится, есть заложники, есть гроши. Після інциденту їдальня на замку, а школярі вимушені їсти прямо за партами. Тимчасово наші дітки харчуються тут. Вони приносять із собою бутерброди, хто що. Ми їм розставляємо парту, і вони сідають і їдять. У школі кажуть, до роботи кухарі стануть вже з наступного тижня, але дітей до їдальні поки не пускатимуть. Обіди будуть розносити по класах. За розробку проектно-кошторисної документації керівництво закладу вже взялося. За попередніми підрахунками, на ремонт потрібно близько 1 250 000 гривень. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Україна закликає світ посилити тиск на Росію для звільнення полонених моряків. Про це повідомив голова представництва України в ООН Володимир Єльченко.
Дипломат передав офіційне звернення вітчизняного МЗС Генсеку організації з проханням поширити заяву на 73-й сесії Генасамблеї. У документі Україна вимагає, щоб Росія поважала права 24 українських моряків, враховуючи їхній статус військовополонених, а світову спільноту закликає консолідувати тиск на Москву. ЄС очікує від Росії негайного звільнення захоплених українських екіпажів, а також належного лікування бранців і доступу консулів. Про це йдеться у заяві речника представництва Євросоюзу в Україні. Там також зазначили, що 15 дипломатичним місіям Євросоюзу відмовили в праві спостерігати за судовим процесом у Лефортовському суді. Нагадаю, 15-16 січня там на 3 місяці продовжили арешт усім 24 українським морякам, захопленим у Керченській протоці наприкінці листопада. Львівський суд заарештував антиукраїнську пропагандистку Олену Бойко. Раніше її видворили з Росії. Рішення суду – це 2 місяці у СІЗО без права застави. Бойко втекла зі Львова до Москви у серпні 2015 року, після того, як до неї з обшуком прийшли працівники СБУ. Там брала участь у російських телепрограмах, підтримуючи терористів із так званих ЛДНР. Торік у грудні її вирішили депортувати з Федерації за порушення міграційного законодавства в Україні. Проти Бойко відкрито кримінальну справу за статтею про зазіхання на територіальну цілісність і недоторканність держави. Санкція передбачає позбавлення волі до 12 років. Міста Східниця та Бориславщина Львівщині практично без води. Жителям її подають лише раз на добу, на кілька годин. Чому решту часу крани у квартирах порожні? З'ясовувала Христина Гашенко. У Бориславі до січня 2019-го воду до квартир водоканал подавав двічі на день – зранку та ввечері. Тепер лише ввечері, щонайбільше 3 години на добу, бідкаються мешканці. Павло Павлович показує пластмасову бочку на балконі. В ній запаси води на добу, втім для приготування їжі її не використовує. Я приношу недалеко побудована дочка, керниця є, я тою водою постійно от чай, то що, що варити, що то, то ще на тій воді. Більшість жителів міста для приготування їжі воду купують. За літр викладають щонайменше гривню. Світлана підраховує, на місяць це чималі витрати для сімейного бюджету. Та ще й комунальникам доводиться платити немало – 26 гривень за один куб. Тече з крана таке було, а тут воду не дають круглосуточно, то як можна платити за ту воду такі гроші? Як ми беремо і окремо купляємо питну воду, щоб просто дітям зварити їсти. У місцевому водоканалі пояснюють, вмикають насоси для подачі води лише раз на добу через подорожчання електроенергії. Раніше систему вмикали вночі, оскільки дешевше. З 1 січня різницю у вартості електрики вдень і вночі скасували. У зв'язку з тим, що відмінили трьохзонний облік електричної енергії, нас поставили перед фактом, що чи ми будемо качати вночі, чи ми будемо качати, використовувати напівпіковий тариф, чи ми будемо використовувати піковий тариф. Вартість електричної енергії одинакова – 2 гривні 86 копійок за 1 кВт. Аби мешканці Борислава мали воду двічі на день, із міського бюджету потрібно виділити водоканалу майже 1 мільйон гривень, щоб той зміг розрахуватися за енергоносії, або ж удвічі підняти тарифи на воду для населення. Наразі чиновники готові виділити лише 400 тисяч гривень. Скажімо, десь адаптовуватися до сучасних умов роботи підприємства. Надіємося, що, можливо, внесуть також зміни в чинне законодавство. Відповідно, повернуть зонний облік. Це би було взагалі логічно і це би було правильно. Допоки міські чиновники сподіваються на законодавчі зміни, жителям Борислава та Східниці доводиться робити чималі запаси води. Христина Гашенко, Мар'яна Солодовченко, телеканал «Інтер», Львівська область. А у Києві двоповерховий будинок руйнується на очах, і ремонту його мешканцям ніхто не обіцяє. Понад 20 років тому будівлю визнали аварійною, але там досі живуть сім'ї з маленькими дітьми. Їхні умови бачила Ольга Клюєва. Це я маленька ще, це брат, це сестра. На цьому фото Наталя ще дитина. Жінка показує статтю в газеті майже 20-річної давнини. Вже тоді, 98-го року, журналіст писав, що цей будинок по вулиці Далека, 25, визнали небезпечним для проживання і обіцяють негайно знести. Посмотрите, можна під землю вийти. Обіцяння, да, от. Ніхто, нічого, ніхто не приїжджає. Потеряли нас і все.
Потворна небезпечна будівля стоїть і досі, перетворюючи життя 12 мешканців на справжнє комунальне пекло, попри безліч аварійних ситуацій і численні висновки багатьох комісій про те, що будинок непридатний для проживання. Каналізацію ніхто не прочищає, і ріки, фекалії текуть просто в парадну. Для того, щоб попасти в квартиру, потрібно, извините за вираження, перепрыгивает все это дерьмо. Каналізація, що регулярно прориває прямо на сходи, не найгірше жахіття будинку приводу. Димохід, який ледь тримається, щороку дедалі більше завалює зруйнованими цеглинами. Пічники, які мають контролювати виведення диму, сюди давно не заходять. Мешканці побоюються, що одного ранку можуть просто не прокинутись. Можуть кирпичі засипати і поумираємо від угарного газу. У компанії, яка опікується обслуговуванням, нам пояснили, будинок належить Міноборони і комунальні послуги для нього обмежені. Аварійний він чи не аварійний? Такого чіткого його документу, де буде написано, що він дійсно аварійний, такого я не бачила. Там затверджено тільки вивезення рідких нечистот. І, якщо я не помиляюсь, там пару копійок сантехніка, який приїжджає там пару разів до них. Хто несе відповідальність за мешканців, які щодня ризикують життям, залишаючись в аварійному будинку, і чому його не відселяють, нам не пояснили. Незважаючи на жахливі умови, люди регулярно сплачують рахунки за компослуги, половина з яких давно відсутня. А наразі збирають гроші на ремонт димоходу та власноруч латають фундамент, який може просто не витримати весняного паводка. Фундамент можна розібрати руками. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Понад 1500 щигликів намагався вивезти іноземець з України. За словами волонтерів, частина пташок загинула на складі тимчасового зберігання в аеропорту Бориспіль. Їх утримували в тісних ящиках без води та їжі. Громадянина Лівану затримали на митному контролі через фальшиві документи. Птахів зловмисник мав переправити до Йорданії. Загальна їхня вартість – близько 80 тисяч гривень. Іноземця затримали, а вцілілих пернатих згодом випустять на волю. У Черкаській гімназії номер 1 учні разом з директором зібрали унікальну колекцію букварів. У ній є абетки із 70 країн світу. І щомісяця ця добірка поповнюється однією-двома книжками. Як їх збирають і з чого все почалося? Далі в сюжеті. Уже в першому класі учні Черкаської гімназії вільно читають англійською, навіть ведуть невеличкі діалоги. А все завдяки сумлінному навчанню і ось такій своєрідній абетці, каже вчитель. Гімназія запозичила її з британської шкільної програми і вже кілька років успішно використовує. У кожного фоніксу є своя історія, дітки придумують історію за малюнками, описують. Ми співаємо пісеньку про кожний фонікс, відтворюємо звук, танцюємо. Та за стіною цього класу справжній мовний клондайк, абетки із 70 країн світу. Ще 9 років тому колекцію букварів почав збирати директор гімназії Сергій Саєнко. Перший підручник зі Сполучених Штатів. Відтоді всі експонати виставляють у фоє. Наприклад, досить складно було взяти буквар з Ірану, але наш випускник Олександр Самарський, відомий дипломат, він спеціально замовив через своїх знайомих, спеціально прислали сюди, тому що купити в Ірані в вільному продажі буквар неможливо. Нещодавно до колекціонування долучилися учні гімназії та їхні батьки. Привозять книжки з відпочинку та подорожей. Директор каже, за допомогою цих абеток можна навіть вивчати культуру народів світу. Та головна мета експозиції – прищепити учням любов до іноземних мов. Молоток, топ, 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 тогонот. Ось так третьокласник Стас намагається опанувати киргизький буквар. Батьки привезли його із відрядження. Ще одну абетку з Таїланду хлопчик теж намагався вивчити. Та визнає, поки що зарано. Тож передав підручники до гімназійної колекції. Мені його подарили в 3 роки. І я його вчора пробував читати, але в мене не вийшло. Невдовзі колекція букварів має поповнитися ще й абеткою з Китаю. Проте найзаповітнішою мрією директору закладу залишається підручник зі Швейцарії. Система навчання в цій країні визнана однією з найрозвиненіших у світі. Руслан Смичук, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Священнослужителі села Оленівка, що на Чернігівщині, вимагають від влади припинити розпалювання релігійної ворожнечі. На зборах села та парафії члени церковної громади одностайно підтримали єпархію УПЦ. Утім, районна влада самостійно ухвалила рішення про перехід до Православної церкви України.
Наступного дня група невідомих чоловіків увірвалася до храму та захопила його. Священники разом з громадою звернулися до влади з проханням припинити свавілля і склали звернення проти переходу до ПЦУ. Місцева влада запевнила, причому в церкві, що рішення на сході села не буде виноситися про церковні питання. Але, однак, наступного дня при підтримці районної влади рішенням села, де не було присутньої церковної громади, прийняли рішення про перехід нашої громади у новостворену конфесію. І звертаємося до влади припинити оці дії про розпалювання релігійної ворожнечі. Тому ми закликаємо держслужбовців, представників влади, щоб вони не застосовували якісь такі насильницькі дії, тому що ми маємо не просто там вікову традицію, де церковна громада довгі роки, ми відновили не один храм, побудували десяток храмів. І тому сьогодні ми дуже і дуже просимо владу, ми хочемо, щоб нас почула вся Україна. Ми хочемо, щоб припинили ці дії. За нову угоду про Брекзит британський парламент голосуватиме 29 січня. На початку наступного тижня прем'єр-міністр озвучить деталі так званого плану «Б» виходу із ЄС. Перед тим, як презентувати альтернативний договір, Тереза Мей планує зустрітися із депутатами та лідерами опозиції. Нагадаю, 15 січня Палата громад британського парламенту більшістю голосів відхилила угоду про Брекзит, запропоновану урядом. Мей заявила, що готова скоригувати документ, та у Брюсселі обговорювати умови відмовилися. Делегація США не поїде на Всесвітній економічний форум до Давоса. Усе через шатдаун. Дональд Трамп розіслав відповідні листи членам делегації. Американський президент заявив, семиденна екскурсія зачекає, коли 800 тисяч держпрацівників не отримують зарплатню. За словами Трампа, зараз делегації краще бути у Вашингтоні та обговорювати з ним спорудження стіни на південному кордоні. Британська прем'єрка теж не приїде на Всесвітній економічний форум у Давосі через труднощі з Брекзитом. Зараз Тереза Мей бере активну участь у переговорах з парламентарями щодо угоди про вихід із ЄС. Однак британську делегацію таки спорядять до Давоса, хоча й без Мей. На Всесвітньому економічному форумі не буде також і Еммануеля Макрона через протести жовтих жилетів. Десятки льодових скульптур виросли посеред засніжених Альп. У французькому регіоні Савоя 20 скульпторів з усього світу змагаються у вмінні перетворювати кригу на мистецтво. Задля міжнародного конкурсу організатори завезли в гори 18 тонн кришталево-чистого льоду. За допомогою пилок та лопаток художники вирізають з нього шедеври сучасного мистецтва. Конкурс влаштовують вже 28-й рік поспіль. Наразі це всі новини. Наступний випуск о півдні. А ми побачимося вже за тиждень. Я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок. На все добре.